Допомагають, хто чим може. Прикордонники отримали речі першої необхідності – матраци, спальні мішки та продукти харчування з сусідньої Румунії. Окрім того, декілька десятків аптечок військовим передав нині буковинець. Сьогодні, от, до прикладу, Андрій Козак допоміг прикордонникам аптечками. Волонтерський штаб захисту України передав прикордонникам автобус з теплими речами, які зібрали жителі села Ржавинці. По обіді військові розвантажували допомогу, яку приготували наші найближчі сусіди – румуни. Мої друзі з Румунії хотіли зробити допомогу для наших хлопців, які воюють. І от організатор, це з Румунії мій друг, ми зібрали все, що могли, і матраси по всіх. І от вам привезли, щоб наші хлопці могли далі воювати. Якщо ми тут, поможемо, чим можемо далі. Буде розподілено між тими підрозділами, які вже формуються і будуть виїжджати у відповідні задані райони для того, щоб виконувати бойові завдання з захисту України. Благодійники розповідають, що допомагають на кордоні нашим біженцям, зокрема роздають продукти та надають прихисток жінкам з дітьми. Примушим приму рен врьосове спонім кафачем парти дім бісеріка пентикостале, дім жодецу Сучава, комуна Маржиня, аколо, де є пастор Александру Петрюк. Prin intermediul unor concetățeni care au trecut vama din Ucraina în România și am ajutat la distribuirea lor în centre de ajutorare, ni s-a spus că este nevoie de alimente, saltele, haine și alte lucruri care alimente neperisabile, conserve, tot felul de lucruri care sunt necesare în vremea aceasta. Прикордонники запевняють, буковинці активно цікавляться потребами військових. Приходять, питаються, що потрібно. Є інформація на відповідних ресурсах, де ми виставляємо для того, щоб саме необхідне те, що нам потрібно вкрай негайно, можна було, як кажуть, отримати за допомогою небайдужих українців, буковинців, українців, які мешкають за кордоном і надсилають допомогу, для того, щоб ця допомога в першу чергу йшла на фронт. Своєю чергою військові вдячні усім тим, хто долучається та запевняє – в єдності – сила української нації. Хотілося в першу чергу подякувати всім тим небайдужим, хто долучається до захисту України, хто зі зброєю знаходиться в передніх позиціях і хто в тилу кує нашу перемогу. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.